Рівняйсь думко. У відповідності до наказу Департаменту захисту Національної поліції від 4 вересня 2018 року на футбольних полях комплексу «Маленький Париж» та стадіону спортивного комплексу «Олімпія» впродовж 14-16 вересня 2018 року проведено турнір в міні-футболу серед підрозділів Департаменту захисту економіки Національної поліції України «Золотий грифон 2018». У розіграші головного трофею турніру взяли участь міні-футбольні команди Департаменту захисту економіки із таких управлінь. Управління Чернівецької області, Дніпропетровської, Сумської, Вінницької, Хмельницької, Луганської, Одеської, Харківської та Черкаської областей. На урочистості з нагоди закриття турніру з міні-футболу серед працівників підрозділу Департаменту захисту економіки «Золотий грифон 2018» присутні керівництво Департаменту захисту економіки та почесні гості. До слова запрошуємо першого заступника, начальника Департаменту захисту економіки Національної поліції України Вязьмікіна Сергія Анатолійовича. Уважаемые друзья, я вас, во-первых, поздравляю всех с тем праздником, который был осуществлен, который проходил на этих полях. В очередной раз мы убедились, что уровень, квалификация, спортивная злость, стремление победило. И все команды, которые уже играли в этом году, вышли на более высокий уровень. И, в принципе, почти все команды равны. Я хочу со словами глубокой благодарности обратиться к буковинцам, к нашему управлению, которое было хозяйственным и принимало здесь этот праздник, осуществило. Также ко всем болельщикам, ко всем организаторам и всем тем людям, которые дали этому празднику состояться. Спорт такая штука, конечно, побеждает сильнейший. Это рад констатировать и рад, что хозяева не охарчили своих болельщиков и в очередной раз доказали, что Черновицкая область как в организационном плане, в рабочем плане, так и в спортивном плане на высоком уровне. Еще два слова о самом спорте. Конечно, рад, что появляются и новые команды из других областей, которые показывают высокий уровень футбола. В основном все игры прошли без травм. Слава Богу, что восторжествовал спортивный дух, в принципе, fair play. Мы очень рады, что команды, которые уже играют и состоят исключительно из сотрудников управления и департамента, представляют наши флаги украинские, не только полицейские, представляют украинские флаги на международной арене. Поэтому еще раз всех с праздником. Очень рад, что мы все собрались в таком коллективе. Очень рад, что праздник состоялся. Поздравляю еще раз победителей. Те команды, которые не заняли первое, второе, третье место, тоже не огорчайтесь. В следующем году уровень поднимется. Всех будем рады видеть. Спасибо еще раз всем.
Браво всім спортсменам, браво всім, хто вболівав і допомагав виборювати почесне звання і місця. Отож, упродовж 3 днів турніру проведено 24 видовищних поєдинки. Практично усі команди вчергове довели свою майстерність і спортивну готовність. За результатами матчів визначено кращих гравців у відповідних номінаціях. Нагородження проводить перший заступник начальника департаменту захисту економіки Національної поліції В'язмідін Сергій Анатолійович. Отож, категорія «Кращий воротар» турніру «Золотий грифон» 2018 визначено Будко Сергія, місто Луганськ. І спозуйте з ним. Кращий захисник турніру «Золотий грифон» 2018 – Жук Андрій, місто Суми. Спозуєте з ним на фото, щоб... Ну. Дуже хороший подарунок, я так розумію, правда? Вибігти і забрати кубок. Кращий плеймейкер турніру – Стадник Дмитро, Харків. Кращий нападник турніру – Чернявський Ігор, Департамент захисту економіки. Вручення призу «Футбольна надія» запрошуємо Дудчака Дмитра, Чернівці. Приз за відданість футболу отримає Тарновецький Руслан Ілліч, Чернівці. Сьогодні проведено фінальну частину змагань і за результатами визначено команду-переможицю та призерів нашого турніру. Третє місце посіла команда Департаменту захисту економіки. Для вручення запрошуємо капітана. І команду теж. Команда, підходьте всі для загального фото і для нагороди, правда. Це та нагорода, за яку ви борола.
Срібні нагороди виборола команда управління захисту економіки Сумської області. До нагородження запрошуємо капітана та команду. Трішки верхній ряд капельку, так, щоб було гарно фотки. Ще трошки туди. Ще? Да, трошки, півкроку ще. Ага, щоб було гарно все. Може буде висіти в управлінні. Ну і друзі, у запеклій боротьбі, у фіналі турніру спочатку перемогла команда управління захисту спочатку економіки Чернівецької області. Спочатку медалі. Для вручення запрошуємо капітана, команду. І всі аплодуємо, скільки маєш здоров'я. Так, да, я думаю, що да, зробіть так, як, щоб було гарно. Медаль спочатку, так. Друзі, для команди переможеці є ще один цікавий спец. Сюрприз від власника закладу туристично-спортивного комплексу «Маленький Париж». Команда Чернівецького управління отримує ось такий солодкий дарунок. На знак пошани і любові до вашої майстерності. На мене. Можна посміхатися. Зараз космос. Башня розтає. Є вже. Шановні присутні спортсмени, друзі, вітаємо усі команди, які змогли у такий нелегкий час для нашої держави продемонструвати свою спортивну майстерність та готовність змагатись та перемагати, а також показали свій командний спортивний дух. Всім дякуємо за те, що ви підтримали
такий спортивний орієнтир серед усіх управлінь Департаменту захисту економіки Національної поліції України. Отож, шановні пані та панове, право опустити державний прапор України з нагоди закриття турніру «Золотий грифон 2018» надається капітанові команди переможцю турніру «Золотий грифон» Управління захисту економіки у Чернівецькій області. На державний прапор України. За спорт, за підтримку. До нових зустрічей. Вірте в перемогу. До наступного року.